вирішили присвятити відкриття сезону геніальному композитору совєтської пори, Дмитру Шостаковичу. Йому виконалось в цьому році, виконується 110 років, і обидва відділення буде музика звучати Шостаковичу. Акомпанімент, балетна сюїта і симфонія. Симфонічний оркестр обласної філармонії дарує глядачам своє мистецтво вже 16 років. Проте другий фортепіанний концерт Шостаковича тут виконуватимуть вперше. П'ята симфонія ре мінорна – це лірична сповідь людини, яка має дуже багатогранну почуття і відчуття, Всесвіту. І от в музиці Шостаковича якраз дуже добре оця палітра, оця шкала емоційна, вона представлена. Про цей концерт справді мріяв так досить з молодих років, майже з дитинства. Ось студентами його проходив безліч разів в консерваторії, а знаю акомпанемент майже на пам'ять. А от цього разу, коли Сергій Олексійович мені запропонував підготувати цей концерт до відкриття сезону Хмельницької філармонії, я задоволенням взявся просто вчити цю музику. Концерт запланований на 23 вересня, п'ятницю. Поціновувачів музичного мистецтва чекають в обласній філармонії о 18:30.